Доброго ранку усім, хто долучився до головного ранку на телеканалі ТІВ8+. Нагадаю, з вами в студії Богдан Шемчук та моя колега Наталка Мазурик. Друзі, і далі будемо спілкуватися про громадянський інстинкт. Я не знаю, про що ви подумали, але в цілому ми будемо говорити про те, що у Хмельницькому обласному художньому музеї презентують персональну виставку робіт Опанаса Заливахи, яка називається «Громадянський інстинкт». От про це будемо говорити із нашою гостею на відеозв'язку Оленою Скорук, старшою науковою співробітницею Хмельницького обласного художнього музею. Пані Олена, доброго ранку. Доброго ранку всім, хто нас бачить і чує. Доброго ранку журналістам. І дякую за запрошення взяти участь у вашому прямому ефірі, розказати нашим телеглядачам про події, яка сьогодні відбувається в Хмельницькому обласному художньому музеї. У 17-й годині у нас відбувається відкриття персональної виставки, як ви сказали, легендарного художника Опанаса Заливахи. Ми нагадуємо нашим телеглядачам, що і вони можуть доєднатися до обговорення і висловити свою думку з приводу виставки, тож долучайтеся за номером телефону, також підписуйтесь на наш телеграм-канал. Отож, як уже зазначала пані Олена, будемо говорити про Опанаса Заливаху. Це живописець, графік, скульптор, кераміст. Сьогодні в Хмельницькому обласному художньому музеї відкривається виставка, персональна виставка митця із назвою «Громадський інстинкт». Художник із національною позицією, так, зовсім коротко, можна охарактеризувати Опанаса Заливаху. Щоправда, до обох характеристик він дійшов поступово. Народився 26 листопада 1925 року у селі Гусинка на Харківщині у родині Коваля. Батька майбутнього митця заарештували на декілька місяців, коли Опанасу було всього 5 років, за те, що той ніби був старостою у часи Центральної Ради. Напевно, уже ці дитячі події почали формувати в Опанаса негативний образ радянської репресивної системи, а ще його хрестили художником під ковпаком. Пані Олено, перше запитання. Чому художник під ковпаком? І давайте загалом трішки поговоримо про Опанаса Заливаху. Ну, взагалі, я вам хочу сказати, що родина Опанаса Заливахи вимушена була виїхати з України, рятуючись від голодомору 32-33 роки. І опинилися вони аж на далекому сході. І от уявіть собі, людина, яка не навчалася в українській школі, жила в середовищі російськомовному і взагалі була відірвана від батьківщини, вона починає замислюватися над тим, хто вона. Хто він за національністю і яка його батьківщина взагалі. Вивчає самотужки українську мову. І з раннього дитинства він виявив такі... Ну от давайте також більше про нього. Народився він 1925 року на Харківщині. Згодом його батьки, втікаючи від Голодомору, як вже зазначила пані Олена, 1930-х років переїхали на Далекий Схід. Там і минула в цілому юність Опанаса Заливахи. Змалку він мав неабиякий хист до малювання, і батьки віддали його на навчання в художню школу при Ленінградській академії мистецтв, після закінчення якої навчався в Ленінградському державному інституті живопису, скульптури і архітектури. До слова, митець прожив на чужині майже 30 років і практично все свідоме життя, і фактично не пам'ятаючи Україну, його тягнуло на рідну землю, як свого часу, до речі, Тараса Шевченка. При вивченні в школі української мови не могло бути й мови, проте завзятий Опанас вивчав її самотужки, остаточно усвідомив себе українцем після того, як його запитали, хто він за національністю і що може сказати про українців. Заливаха фактично нічого не знав про свій народ, зрештою, у 1961 році відважується переїхати на захід України в Івано-Франківськ. Навчаючись в Ленінградському державному інституті, приїжджав на практику до міста Косово Івано-Франківської області та полюбив цей край, його природу, людей, а також українську мову, як ж без неї. У 1961 році Заливаха остаточно переїхав на Івано-Франківщину, організував персональну виставку своїх творів, яка дуже не сподобалась працівникам обкому партії за занепадицькі настрої. І через кілька днів її було закрито. От бачимо все ж таки, що там одну з перших його виставок було закрито, так? Тому давайте говорити про ту, про сьогоднішню, яку ми маємо змогу побачити, про громадянський інстинкт, про що вона, скільки там творів в цілому представлені, так? І як її можна в цілому описати? Ну, загалом я хочу передусім подякувати пані Ірині Заливасі, яка надала твори
для того, щоб ми виставили їх в нашому музеї, а також музею мистецтв Прикарпаття Івано-Франківська, який теж надав свої твори із колекції свого музею. І таким чином ми маємо прекрасну виставку, яку сьогодні всі, хто бажає, може прийти на Проскурівську 47 о 17 годині і побачити виставку і роботи легендарного художника. До речі, Опанас Заливах, окрім усього іншого, ще й лауреат Національної премії імені Шевченка і заслужений художник України. І це не просто художник, це громадський діяч. Він один із активних шестидесятників, він правозахисник. І ви сказали, що він під ковпаком. Так, він був під ковпаком тодішньої влади, тому що за ним спостерігали. Стежили працівники КДБ. Він був ув'язнений 5 років, ув'язнений і перебував в таборах. Тобто це людина незламної волі. А виставка, яка сьогодні презентується в нашому музеї, вона загалом про життя, про те, якою бачив історію України художнику. То уявіть собі, 72-й рік, а він пише роботу Петро Калишевський. Я думаю, що мало хто тоді знав, хто такий Петро Калишевський. Це зараз інформації дуже багато, і ми вивчаємо історію, а наші глядачі, які прийдуть сьогодні на виставку, вони зможуть побачити цю роботу 72-го року. Я хочу тільки кілька слів сказати, що Петро Калишевський – це теж був історичною такою постаттю. Він був і меценатом, він був і громадським діячем, і отаманом війська Запорізького. І він 25 років Російської імперії ув'язнила його. Уявіть собі, 25 років, і тільки тричі на рік його виводили на вулицю. Це було по святам великим християнським. Крім того, представлені роботи, наприклад, портрет Алли Горської. Ви знаєте, Алла Горська – це теж легендарна художниця. І у нас теж, до речі, буде виставка Алли Горської. Ми підготували цілий проєкт великий, присвячений незалежності України. Сьогоднішня виставка – це тільки перша виставка, присвячена 30-літтю незалежності України. Ми представляємо художників, які творили оту незалежність своїм мистецтвом, своєю громадянською позицією, своїми переконаннями. 30 років – це не 30 років боротьби. Це набагато більше людей, свідомих громадян, справжніх патріотів боролися за незалежність України. Але хочу вам сказати, що виставка не тільки про історичні події, але взагалом про життя. Художник свого часу захоплювався віруваннями, давніми віруваннями слов'ян. І ви побачите прекрасні полотна Дана, Перун і це прекрасні полотна монументальні, тому що художник, крім усього іншого, працював як художник-монументаліст. І він працював разом з Аллою Горською, зокрема, над знаменитим вітражем Шевченко-мати в Червоному корпусі Національного університету в Києві, до присвячений 150-літтю Тараса Шевченка. Цей витвір мистецтва проіснував кілька годин. Відразу його знищили, і мало хто його бачив. І сьогодні ми презентуємо, крім усього іншого, і інтерактивний магніт, де люди зможуть, які прийдуть, вони зможуть самі його віртуально відтворити. Тобто створити на магнітній такій дошці цей вітраж. Пані Олено. От ви зазначаєте, що були, ми говорили, що Опанас Опанаха, він Заливаха, він і Опанас Заливаха, він і художник під ковпаком, він був і під наглядом, і його твори знищували. Та і ви щойно теж про це розповідали. Як ви вважаєте, що все-таки керувало ним, що така українолюбивість от збереглась? І зокрема, якщо говорити про назву виставки «Громадський інстинкт», чи виявляється у цій назві це така любов?
Громадянський інститут. Громадянський. Ну, так, в цій назві сконцентрована вся сутність художника. Тому що, ну, справді, стільки українців зараз перебувають за кордоном, вони там народилися і живуть, але мені здається, що не всі вони усвідомлюють, ну, от, ідентифікують себе з Україною. А ця людина була незламною волею, він не йшов на компроміс ні з ким, і своїм сумлінням, своєю совістю так само. Він був переконаний і, ну, це, мабуть, було закладено в якихось генах. Ну, от ви також зазначали, що Панас Левоха був шестидесятником, так, і ми знаємо, що шестидесятники – це, ну, так, на той час це була опозиція тоталітарному режиму влади, так? От розкажіть більше, в чому проявлялася ця опозиція? Ви знаєте, вони займалися тим, що вони відроджували якраз національну культуру, зокрема. Був такий... За різними даними з 59-го, за іншими 60-го, клуб творчої інтелігенції, де збиралися молоді люди, вони обмінювалися думками, вони говорили про те, що не так в нашому, в тодішньому суспільстві, що треба змінити. Вони вірили, що можна змінити. Шестидесятники – це не просто от роки, це рух і переконання людей. І ви знаєте, ну, наприклад, Опанас Заливаха дружив, був в товариських стосунках з Василем Стусом, з Вячеславом Чорноволом. Тобто це була така когорта інтелігенції, яка рухала нас, суспільство, до тієї нашої омріяної незалежної України. І тому, власне, їх і переслідували, тому що... Ви молоді люди і, можливо, не знаєте, але колись в Радянському Союзі вдавалося, що єдина общність – совєтський народ, де були розмиті оці от національні риси, не було національності, були єдина общність – совєтський народ. Так от якраз шестидесятники, вони виступали якраз за те, що за відродження національної культури, національної свідомості. За те, щоб українці усвідомлювали себе українцями. Власне, те, що відбулося після Революції Гідності в такому глобальному розумінні. Ми от маємо, до речі, інформацію, що от Опанас Левоха саме в 1965 році був заарештований, його засудили до 5 років таборів суворого режиму за звинуваченням в антирадянській пропаганді, але навіть там він відбував покарання і таємно виконував десятки вітальних листівок, ескізів, тематичних композицій, також плакатів із зображенням Тараса Шевченка, так, для святкування в таборі. Якщо те, про що ви говорили, пані Олено, якщо говорити саме про цю виставку, які роботи можна там побачити, яка їхня, що на них зображено? Знаєте, є роботи, які зображають і от якраз період ув'язнення. Там є робота, називається «Вічко», де просто такий асамбляж, як двері, ті, через які наглядачі спостерігали, що відбувається в камері. Там є роботи, де зображені якраз події, пов'язані з Голодомором. Але усюди художник дає нам надію. Навіть в тих роботах ми бачимо символи, жовто-блакитні символи, призик. Тобто людина, яка свідомо боролася за нашу незалежність, яка, як я вже говорила, не йшла ні на які компроміси. От його ж ув'язнили вже після того, як був знищений отой знаменитий вітраж. А взагалі Алла Горська, її ж просто вбили, вона була вбита, і досі не з'ясовані обставини цієї трагічної смерті. І це теж легендарна художниця. І Алла Горська, до речі, відвідувала ув'язнених, і в тому числі Опанаса Заливаху, приїздила туди в табір. Тобто це були людини, люди однодумці. І навіть коли він вже був на волі, за ним постійно спостерігали, не давали йому виставляти роботи. Але художник працював, от ви сказали, що він навіть ув'язнені малював. Знаєте, що йому там забороняли малювати?
От як Тарасу Шевченку забороняли, але він все одно знаходив якісь, я не знаю, моменти і займався своєю улюбленою справою. Він вдосконалював своє мистецтво. І на виставці ми можемо побачити і портрет Лесі Українки, зокрема, і Тараса Шевченка, і якісь такі милі художнику куточки, наприклад, двір, де зображено двоє молодих людей під парасолею. Тобто це не тільки про трагічні історії України, я хочу наголосити на цьому, це взагалі про життя, таким, яким бачив художник життя. І виставка залишає нам надію, вона надихає нас, вона спонукає нас замислитися. Якщо ми чогось не знаємо, ми можемо спокійно зайти в Google або звернутися до наукових співробітників і більше дізнатися про ту чи іншу роботу. І тому я хотіла би, щоб більше громадян прийшли і подивилися цю виставку. Це дуже корисно побачити тих людей, творіння тих людей, які боролися за незалежність. Це не порожні слова. Люди ризикували своїм життям. І ну, уявити, коли система працює проти тебе, а ти ніби один. І один говориш «ні», говориш свою думку. Це дуже складно. Навіть дуже складно сказати «ні», там, наприклад, керівнику, якщо ти вважаєш, що він ну, десь помиляється. Перебороти себе. А тут люди боролися і не боялися. Мабуть, вони хвилювалися, до речі, Апанас Заливаха, коли переїхав жити в Івано-Франківськ, він одружився на племінниці Степана Бандери. До речі, пані Олено, ми щойно бачили картини, і там були зображені різні, було зображення прекрасної дівчини. Чи є там серед тих картин художника, можливо, і зображення Дарини, от ви кажете, що він був одружений на племінниці Степана Бандери, може і вона є там? Є, звичайно, є. Ще дівчинка дуже гарна, в неї зараз дуже гарна. І я думаю, коли вона приїде сьогодні, і сьогодні буде ціла делегація, 7 чоловік приїжджає з Івано-Франківська, в тому числі Ярина Заливаха, і директор музею мистецтв Прикарпаття, і головний зберігач, і заступник директора з наукової роботи музею. Тобто люди, які дуже добре знають Заливаху не тільки по його творах, а його особисто знають. І я думаю, що буде цікаво послухати всім, хто прийде, безпосередньо від людей, які були знайомі з цим видатним художником, а це справді, це видатна художника, про життя, про те, яким бачив художник незалежну Україну. В одному з інтерв'ю, яке, до речі, є в інтернеті, його можна знайти, художник сказав таку от фразу, що озоновий шар захищає нашу землю від радіації. Так? А от такі люди, як Апанас Заливаха, захищав нашу землю від нашу Україну, від того всього негативного і спонукав нас до боротьби, до того, що в будь-якому випадку, за будь-яких обставин, складати руки не треба, треба йти вперед і перемагати. І він дуже вболював за Україну. Навіть вже в 95-му році він, до речі, був у нас в Хмельницькому і була його виставка. І ми дуже раді, що на початку нашої незалежності музей знав, що існує такий художник. І ми організували таку виставку. І в фондах нашого художнього музею є твори Апанаса Заливахи. І ми пишаємося цим. І наші відвідувачі можуть побачити їх сьогодні так само. Наші твори, які належать Хмельницькому обласному художньому музею, а загалом народу України. Пані Олена, от виставка буде, ви зазначали, що буде розпочинатися сьогодні о 17:00. А вона буде тільки сьогодні, чи, до прикладу, всі, хто там не зможуть сьогодні прийти, вони зможуть завітати до вас там завтра, післязавтра, і також познайомитись ближче з мистецтвом цього чудового художника? Ні, звичайно. Один день ця виставка не буде тривати, вона буде тривати 2 місяці. Тобто всі, хто не встигне сьогодні прийти, вони можуть прийти
до нас в будь-який зручний для них час. Якщо буде така потреба, вони можуть замовити екскурсію і наукові співробітники. Дуже просто, простою мовою. Не треба боятися, що це сучасне мистецтво, і ви щось не зрозумієте. Все ви зрозумієте, і все ви побачите. І наші співробітники дуже просто про кожну роботу будуть розповідати нашим відвідувачам. Так що я ще раз запрошую всіх прийти. А сьогодні особливий день, тому що будуть такі гості, і буде дочка художника Ірина Зливаха. Пані Олена, от стосовно робіт, так, ви ж вже ж бачили, які картини будуть у вас в музеї представлені, так? Розкажіть, от, будь ласка, там про декілька тих картин, які вам найбільше запали в душу і чому саме? Ви знаєте, дуже важко виокремити щось. Ну, є прекрасна робота, присвячена Алі Ворській. Вони були не тільки художниками, вони були соратниками, однодумцями. І, як я вже говорила, працювала над вітражем. Є інша робота, яка називається «Жертовний лед», художник так само присвятив Алі Ворській. Є робота, яка називається «Соняк», а Алу Ворську називаю «Соняком». І це теж прекрасна робота. Ну, тут ви побачите, якщо прийдете, звичайно, я думаю, що ви прийдете, і пошуки художника. Модерністські пошуки художника. Тобто це настільки цікавий світ, от не треба цього боятися, що це сучасне мистецтво, я чогось не зрозумію, ви все зрозумієте. Художник-монументаліст, де навіть маленька робота, але якщо її збільшити в масштабі, вона монументальна. Тому що художник-монументаліст. А оці роботи Дана, Сварог, вони взагалі виглядають як вітраж. Це буяння кольорів. Ну, тобто, коли заходиш в зал, відразу зовсім інший настрій. Пані Олено, ви ще заінтригували всіх, що буде присутня донька. Може, ви нам так на сам кінець дуже коротенько розкажете, от в цьому ракурсі, та чи можна буде якось поспілкуватись, трішки більше дізнатися, так? І, можливо, ви теж скажете художниця, можливо, донька, ще трішки більше інформації, так дуже коротко. Я думаю, що, звичайно, вона буде відповідати на запитання, звичайно, з нею можна буде поспілкуватися, тому що у нас відкриття, ну, офіційна частина кілька хвилин, а далі йде вільне спілкування. Будь-хто може підійти і поговорити із Дариною Головатою, і з нашими гостями. До речі, в Івано-Франківську я знаю, що існує ідея створення музею Панаси Головатої. Тобто ми не обмежуємо, ми завжди раді спілкуванню з будь-ким і готові відповідати на будь-які запитання. Пані Олена, дякуємо вам, друзі. Я нагадаю, спілкувались про громадянський інстинкт, адже у Хмельницькому обласному художньому музеї презентують персональну виставку робіт Опанаса Заливахи, і саме так воно називається – громадянський інстинкт. Тож долучайтеся сьогодні о 17:00 Хмельницький обласний художній музей. Приходьте, дивіться, вивчайте культуру нашої України, зокрема, з допомогою таких витворів мистецтва, як роботи Опанаса Заливахи. Особисто я завжди, коли чую, що будуть якісь рідні, мені завжди цікаво, як виглядають родичі тієї людини, яка от настільки відома, і чим вони займаються, чим вони живуть. Ну, от якщо ви також маєте такий інтерес, як Наталки, тому, друзі, 17:00 Хмельницький обласний художній музей, будь ласка, ласкаво просимо. Про цю виставку ми спілкувалися із Оленою Скорук, старшою науковою співробітницею Хмельницького обласного художнього музею. Пані Олена, велике дякуємо, що долучились до нашого головного ранку. Дякую вам, і це не перша виставка, це тільки початок. Друзі, тому відвідайте, подивіться, ознайомтесь ближче з культурою людей, які боролися за Україну і за українську мову також.